Пані Надія вирощує та продає квіти понад 25 років. За цей час добре вивчила смаки покупців, завжди знає, що кому запропонувати. Ціна квітів залежить від сезону, розповідає пані Надія. Наприклад, жоржини зараз коштують 3-4 гривні, хризантеми – від 7 до 9 гривень за штуку. Троянди вартують від 4 до 10 гривень. Гілочку маргариток можна придбати також за 10 гривень, соняхи – до 15 гривень. Квіткові композиції коштуватимуть дорожче. Кошик коштує 30 гривень, 25. Ну, може 35 коштувати, 25 такого. Букети коштують від 10 до 40. Якщо дуже великі, то 40 гривень, менші – 10 гривень. Із наближенням свят попит на квіти значно зростає, а разом з тим нерідко зростають і ціни. До Дня вчителя не дуже піднімуться, бо тому що в нас своя квітка, ми квітки не купуємо, то що в нас вирощуємо, то ми і продаємо. Хіба може там на гривню, на 2, на 5, то саме більше, що може ще підняти. Ціни незначно підвищуються, люди деколи того не замічають, ну приблизно, може на 2 гривні. На День вчителя своїм вчителям ми купуємо цукерки. І з квітів то переважно квіткові композиції з орхідеями. Якщо купувати квіти завчасно, можна зекономити гроші до свята. Але щоб зберегти квіти свіжими до урочистостей, потрібно вміти правильно за ними доглядати. Та все ж найбільшим попитом квіти користуються саме у день свята. Той самий день, як йду до школи, ми відразу купуємо квіти. Тому навіть найвибагливіші покупці знайдуть для себе потрібний букет до Дня вчителя.